Жителі будинку номер 42 по проспекту Шахтобудівельників уже багато років потерпають від дірявої крівлі на даху. Для тих, хто мешкає на верхніх поверхах, потоки води зверху – звична картина. Коли, розумієте, йде дощик, ось йде дощик, так? Тут у нас ось тут течет. Ось така ерунда, так тут. А от самої туалетної, там взагалі, розумієш, там взагалі, розумієш, коли так сильно, розумієш, що йде дощик, там вода біжить по стінам. Старший будинку Володимир Кривонос розповідає, б'ється з цією бідою вже більше 10 років. Проводили часткові ремонти, але вода все одно продовжувала капати зі стелі. Отож, мешканці цієї п'ятиповерхівки навіть не сподівалися, що справа сунеться з мертвої точки. Криша була плоха, все. Люди жалувалися, особливо п'ятий етаж. От. Ну, наконец-то ми дождалися цього щасливого дня, що йде ремонт. Ребята працюють, хорошо, все. Ну, що треба від мене, я допомагаю теж і допомогу. Спеціалізована підрядна організація здійснює роботи, починаючи з перших чисел вересня. Директор будівельної бригади розповідає, стара крівля в багатьох місцях аж світиться, отож над її відновленням треба добре потрудитися. Міняємо обрішотку, накриваємо цю гідробар'єром, новий шифер. Все встановлюємо по технології, все красиво, все буде нормально. Що вас ще інтересує? Ви от приступили к ремонту. В якому стані була криша? Там дійсно требувалося ремонт? Дійсно, що обрішотка вже все как бы прогнила, міняємо нову, додаємо доски нові, старе знімаємо, все слажуємо. Ну, практично половину повністю треба міняти. Висота не лякає будівельників. Головне – зробити усе правильно і якісно. Было бы опаснее, если бы выше, а так нормально. Что именно сейчас вы сделаете? Мы перекрываем крышу. Гидробарьер тянем. Гидробарьер тянем. Старый убрали, кроем новый. А будет хорошая крыша? Как? О, замечательная. Замечательная вот крыша. Провести такі капітальні ремонти крівель у цьому році заплановано на трьох багатоповерхівках по проспекту Шахтобудівельників. Окрім будинку номер 42, такі роботи уже розпочато на п'ятиповерхівці номер 22. А найближчим часом приступлять до відновлення даху будинку номер 2. Завершити їх планують до кінця вересня. На це з міської казни виділено 500 000 гривень. Эта проблема давным-давно существует, то есть кровля там в аварийном, действительно, в ужасном состоянии, люди жаловались, ну и как бы пришли к выводу о том, что это необходимо срочно выполнять эти работы, потому что эти дома просто не перестоят зиму. Крім того, до початку холодів планують капітально відремонтувати дахи ще двох багатоповерхівок. В дальнейшем мы еще планируем выделить деньги на улицу Социалистическую, так называемую, ну, которая сейчас называется почтовая. У нас есть 19 домов, которые требуют замены капитального ремонта шиферной кровли. Значит, в этом году вот 5 домов, и мы так постепенно, то есть в течение 2-3 лет мы выполним все эти работы. Отож, є усі шанси, що в найближчому майбутньому діряві дахи мешканців багатьох будинків не турбуватимуть.